Ще раз хочу подякувати голів об'єднаних територіальних громад за потужну підтримку реформ, які були ініційовані нашою з вами командою. Я дякую за те, що ви довели, що одна справа прийняти, написати закон. Це важко, це можна. Інша справа – провести цей закон через Верховну Раду. Якщо вам треба розказати, як це робиться, це не тільки запитання до моїх колег, народних депутатів, членів коаліції, які рішуче діють, а Олексій Панасович може розказати, як проводити цей закон, ці закони, як непроста справа їх імплементувати. Так от я хочу сказати, що своєю наполегливою працею на людей, на громади, які вас обрали, ви довели ефективність реформи децентралізації, ефективність реформи державних закупівель, ефективність реформи державної служби, ефективність реформи дерегуляції, ефективність реформи енергетичної, ефективність реформи сільської медицини, ефективність реформи освіти, ефективність реформи... Я буду, може, ще стільки саме перейти. Дивіться, у нас не залишилось галузі, які би ми з вами не реформували. І головне навантаження лягає на вас. Але хочу наголосити, що ви точно маєте підтримку президента. Ключова позиція – ви вірите в амбітні цілі, які ми з вами поставили перед собою. Ви вірите в велику Україну. Ви вірите в велику країну регіонального лідера, вільних, бо українці не можуть бути невільними. Цим ми відрізняємося від інших. Заможніх. Бо наше завдання на фронті боротьби з бідністю – підвищувати рівень життя українців. І щасливих людей. Я дякую вам за те, що це результат нашої спільної роботи. І пропоную найближчу Раду регіонального розвитку цього року провести в такому ж складі.